Сьогодні ми публічно будемо підписувати, як Міністерство юстиції, з керівником Національного агентства запобігання корупції меморандум про співпрацю, який передбачає об'єднання зусиль щодо підключення агентства до всіх, без виключення реєстрів, які оперуються Міністерством юстиції. Це дуже важливий крок, тому що насправді для того, щоб ефективно відбувалася превенція і моніторинг діяльності і життя державних службовців, у агентства повинен бути інструмент у вигляді доступу до всіх реєстрів Міністерства юстиції. Мова йде про реєстр нерухомості, реєстр бізнесу, відповідний реєстр довіреностей, антикорупційний реєстр, який поки ведеться безпосередньо Міністерством юстиції. Ми так само перший орган, який надає доступ Національному агентству по запобіганню корупції, буде ефективним для того, щоб це агентство виконало свою основну функцію. Це моніторинг життя державних службовців, це розкриття інформації по тим державним службовцям, які ведуть неналежний спосіб життя, які займаються корупцією, які мають статки, що не відповідають їхнім деклараціям. Я хочу офіційно заявити, що Мін'юст, так як і було з Національним антикорупційним бюро, буде повністю сприяти Національному агентству по запобіганню корупції щодо оперування цими реєстрами, тому що саме наша команда в свій час розробляла закон про запобігання корупції, я цей закон безпосередньо проводив в парламенті. Для мене дуже важливо, щоб даний антикорупційний орган був ефективний і запрацював максимально потужно найближчим часом. Чому це важливо для українського суспільства? Тому що протягом останніх 25 років не було прозорої системи контролю за діяльністю державних службовців. І ми мали державний апарат, який жив нібито на низькі зарплати, але насправді мали величезні статки, незадеклароване майно, їхні родичі були мільйонерами, бізнесменами. І це фактично призвело до зрощування і бізнесу, і олігархату з державною службою. Запуск Національного агентства по запобіганню корупції, запуск електронного декларування і моніторингу життя державних службовців – це дуже серйозний превентивний захід для того, щоб державна служба очистилася від тих людей, які не можуть пояснити свої статки, які не можуть пояснити, звідки у них майно, які фактично будуть вже клієнтами іншого органу – Національного антикорупційного бюро.